Топ-3 фактора, чому Олег Вінник користується популярністю у жінок. Додивіться це відео до кінця, і ви також дізнаєтесь і зможете використовувати в житті його фішки. Поїхали! Олег Вінник, чоловік, якому 43 роки, подобається мільйонам жінкам, а багато чоловіків його починають тролити. В реальності він трішки їм не подобається, або вони все-таки їм заздрять. Чоловіки заздрять успіху Олега Вінника, те, як він своїм успіхом користується у жінок. І зараз ми ці всі моменти розглянемо. Перше. Олег Вінник співає про почуття. Яке почуття? Про почуття кохання. Я можу спитати, існує якийсь один меседж такий, який ви хочете донести до тих жінок? Звичайно. І який це меседж? Любити один одного. Це любов. Більше ніхто нічого не придумав в цьому світі. Багато співаків, письменників, поетів також розповідають про кохання. Але люди, аудиторія, вони просто відчувають ось цю якусь, ну, можливо, нещирість, невідкритість до кінця і не довіряють артисту. І тому він не може здобути популярність. Олег Вінник також пішов цією дорогою, але як ви бачите результат, що він насправді робиться щиро і відкрито. Тому для нас це є дуже цікавим уроком. Я вам рекомендую також відслідковувати за собою цей фактор. Якщо ви робите якусь роботу, якщо ви робите її класно, ефективно, але ви бачите, що люди на неї не реагують, не відкриваються, її не бачать, то, можливо, відслідкуйте за собою емоцію. Можливо, ви не до кінця викладаєтесь або робите це нещиро. Другий фактор про Олега Вінника. Я завжди з дитинства пам'ятаю, що мені мама казала, що «Слухай, вчися на помилках інших людей, подивися, ось цей чоловік зробив це, в нього не вийшло, не роби так само». Але насправді під цими словами криється дуже великий фактор ризику. Я сьогодні навчаюся кожен божий день. Можливо, це комусь буде якось так не дуже добре чути, але на своїх помилках я вчуся. І коли я там бачу чужі помилки, я можу там щось там думати, але мені це не цікаво. Мені буває прикро, мені буває боляче, що люди роблять помилки. Тому що я їх сам ці помилки роблю. І я насолоджуюсь тим, що я сьогодні вивчаю себе і насолоджуюся цим. Ось це є позиція сильної харизматичної людини. Тобто він вважає себе лідером. Я зараз нікого також не хочу образити, але коли ви навчаєтесь на помилках інших людей, ви не здобуваєте власний досвід. Якщо ви бачите, що вам потрібно щось зробити, і ви не знаєте, як це має відбуватися, зробіть. І ви отримаєте досвід. Коли у вас буде досвід, він буде просто безцінний. Позиція лідера, справжнього харизматичного лідера. Він вчиться на своїх помилках. Ніхто ніколи не знає, як правильно зробити. Набувайте завжди свій власний досвід. Третій момент про Олега Вінника. Моя самолюблена тема. Коли люди кажуть, йому повезло. Він попав в потрібне місце в потрібний час. В нього просто талант. У мене такого немає. Я дуже люблю цю тему. Насправді, таланта не існує. Є тільки робота. Важка робота над собою. Олег Вінник яскравий приклад цього. 12 років в Німеччині він грав в театрі. Він співав, він працював над собою. Мінімум 12 років професійно. Чимало, 12 років співу. Так, німецькою мовою. Він реально кожен день над собою працював. Щоб зараз, в 43 роки, ви тільки задумайтесь, зараз, в 43 роки, стати відомим. Все життя працювати для того, щоб зараз тільки стати. Це не фарт, це не вдача, це не повезло. Людина працювала над собою. Проста, свідома робота над собою, робота над своїм продуктом, робота над своєю послугою. І ви зробите результат і зможете стати кращим. А на цю тему я вам хочу зараз порадити книжку. Книга Джефа Колвіна «Видаючися результати, таланти ні при чому». А в цій книзі якраз дуже класно ці всі моменти прописані. Можете почитати, я рекомендую. Команда, а зараз давайте узагальним. Що потрібно, щоб здобувати таку саму популярність, як і в Олега Вінника? Перше, завжди говорити про почуття. Про найщиріше, відкритіше почуття. І чесно, тільки чесно, про кохання. Ніякого негативу, ніяких каках, нічого злого. Тільки позитив, тільки добро. Друге, харизматичність. Вона проявляється в тому, що ви вчитесь на своїх помилках. І працюєте, і здобуваєте власний досвід.
Третє. Не покладайтесь на вдачу. Не чекайте, що прийде той самий день. Працюйте над собою, і у вас все вийде. Завжди потрібно працювати над своєю харизмою та над своїм ораторством. А також дуже важливе перше враження, коли ви знайомитесь з кимось. Можете переглянути відео «4 емоції для класного, крутого та неперевершеного першого враження при знайомстві». Нажимайте на ссилку, вона буде в описі або зверху. Ви перейдете на іншу сторінку, там зможете залишити свій емейл і на емейл отримаєте відео «4 емоції для неперевершеного першого враження». Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, нажимайте дзвінок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Пишіть, будь ласка, в обговореннях зворотній зв'язок, він для мене дуже важливий. Чи вам сподобався такий формат відео? Кого ви ще би хотіли, щоб я розібрав і подивитися зі сторони на своїх улюблених артистів, своїх героїв, можливо і політиків? Дякую за перегляд цього відео та чекаю наступної зустрічі!